Вітаємо глядачів телеканалу МТМ, як завжди, саме в цей час на зручній для вас платформі. Чи у прямому ефірі ви дивитесь проект? Це важливо. Сьогодні будемо підіймати дуже важливу тему. Насправді, тема, яка є актуальною за часів широкомасштабного вторгнення. Особливо ця тема була минулоріч багато обговорення і продовжується бути актуальним. Зараз ми переходимо до зими, але мені здається, що будь-який період питання. Укриття і пунктів незламності стає дуже важливим для населення, особливо за умов, якщо можуть бути перебої з електропостачанням чи іншими видами енергії, які можуть бути, якщо ворог буде завдавати як завжди шкоди саме місту Запоріжжя. Тож сьогодні будемо говорити про пункти незламності. Саме для цього і в нашій студії з'явилися гості. Тож радий вітати секретар Запорізької міської ради виконуючи вовські міського голови, пан Анатолій Куртів. Пан Анатолій, вітаю вас. Вітаю. Вітаю вас, пане Юрію, вітаю запорожців. Директорка департаменту освіти і науки Запорізької міської ради, пані Юлія Погрівняк. Пані Добре. вітаю вас. А також директор департаменту культури і туризму Запорізької міської ради, пан Сергій Білов. Пане Сергію, теж вас вітаю. Добре. Тож будемо говорити сьогодні про пункти незламності. Я думаю, що глядачу буде зрозуміло, що саме таким складом для чого ми сьогодні зібралися, щоб обговорити скільки їх існує, що для цього було зроблено, що треба зробити. Всі ці питання будемо сьогодні і підіймати в нашій розмові. Пане Анатолію, давайте почнемо одразу з інформації взагалі, що таке пункт незглавності, як з'явився саме цей формат, скільки їх існує в Запоріжжі, ну і взагалі, які з них є саме міськими пункт незламності це простір. Простір для тимчасового перебування мешканців Запоріжжя в надзвичайних ситуаціях. А надзвичайні ситуації у нас ви знаєте вже, і ми всі знаємо, які у нас є. Це може бути тепла, це може не бути світло, це може бути не буде води. Це руйнування житлового будинку під час обстрілів. От якраз ці пункти незглавності розраховані, щоб люди там могли прийти, підзарядити гаджети, дізнатися якусь іншу інформацію і, відповідно, і попити чаю. і… І перекусити, це все там, от, в пунктах незламності. На сьогоднішній день в місті Запоріжжя існує 231 пункт незламності. 164 це міські, а інші це Обласного підпорядкування – це і пункти незламності пенсійного фонду, це і пункти незламності Нацполіції, і ДСНС. При тому, що пункти незламності вони можуть бути як стаціонарні, да, в будівлі знаходяться, а можуть бути і пересувні мобільні. От, як, наприклад, ДСНС, коли вони розгортали палатки, і ці палатки послугували саме пунктам незламності. І якщо пригадати, наприклад, одну з попередніх наших розмов, і програм зараз ще й і стартував новий проект, коли на вулицях з'явиться нові в новому форматі теж укриття, яке теж може допомогти людині, якщо вона в період обстрілу може бути на вулиці і саме там сховатися, якщо це потрібно. Але це якісь нові проекти. А ось з того з чого починалося, на базі чого були створені саме ці пункти незламності, у кількості яких якраз ви і зазначили в розмові. Так, да, дійсно, коли ми почали перес... приймати переселенців, а особливо з Маріуполя. І було питання, по-перше, де розстеляти цих людей. По-друге, як їх забезпечити? А забезпечити потрібно було житло, потрібно було забезпечити харчуванням, засоби необхідної там, гігієни і одягом в тому числі. І вони... Підсказали нам, що дійсно вам потрібно робити гуманітарні запаси, гуманітарні запаси їжі, гуманітарні запаси одягу, гуманітарні запаси е е е і, і гігієни і медикаментів. Але ну, вони кажуть, що вони не повинні бути знаходитися в одному місці, тому що може бути туди прильот і все, і тоді е все ваші запаси вони будуть ліквідовані. Тому е вони підказали, що треба зробити саме. В закладах, там, де є укриття, тому що люди, коли така надзвичайна ситуація, вони саме йдуть в укриття. І от на базі таких закладів, і ми створили тоді територіальний інформаційний центр. І ми створили перші в Україні. І там були всі ці необхідні речі, які я зазначив тільки що І відповідно. Керівник цього закладу був головою цього територіального інформаційного центру. І на базі цього територіального інформаційного центру були зроблені робочі групи. Це робоча група соціальна, це робоча група гуманітарна, це робоча група психологічної допомоги. Це група, яка буде займатися приготуванням їжі, це група, яка буде займатися евакуацією людей. Це група, яка буде взаємодіяти з категорією населення, які інваліди або лежачі люди, тому що їх теж потрібно буде в випадку евакуації, теж звертати увагу. І також були створені такі групи, які будуть надавати інформацію, тому що якщо буде блокаут, не буде працювати телефони, і люди повинні. Мати інформацію. І Така група теж була створена. Також була створена група щодо ліквідації наслідків, тому що ми розуміли, що руйнування можуть бути в багатьох районах, і потрібно було дуже оперативно реагувати. От і в такому от вигляді вони і працювали. Вони були забезпечені дровами, вони були забезпечені буржуйками. І ми от таким чином і розраховували на те, що в надзвичайних ситуаціях ці пункти будуть працювати на той час. Це територіальні інформаційні центри. А потім, коли вже на державному рівні було прийнято рішення, що потрібно створювати Пункти незламності і саме на базі цих територіальних інформаційних центрах і Це відкрити, в Запорігінь, відкрити так? відкрити дуже оперативно. Пункти незламності ми тільки додавали туди генератор, і все, і пункт незламності був готовий. Більша частина пунктів незламності знаходяться в закладах освіти і в закладах культури. Зараз ми до цього перейдемо. Зараз періодично з'являються документальні матеріали, коли там кожне місто, район. Пригадую, як вони боронили своє місто від ворога. Пригадували, як реагувало суспільство громада на будь-які виклики, пов'язані в тому числі з обстрілом. Сьогодні у нас така трошки схожа розмова. Ми пригадуємо насправді, що вдалося реалізувати, щоб запобігти чи допомогти в будь-який час саме населенню міста Запоріжжя. Тож ви сказали, що заклади освіти стали одним з базових і для територіального інформаційного центру і до пунктів незламності. Тож, пані Юлі, розкажіть детально. Що саме вдалося реалізувати за той період, ну і взагалі, яку функцію вони на себе взяли саме через систему закладів освіти? Ну, тут треба зазначити в першу чергу, що на сьогодні в закладах освіти розташовується 160 пунктів незглавності територіальних інформаційних центрів, 116 будівлях шкіл. Один позашкільний заклад, інше це заклади дошкільної освіти. 22 серпня, рішенням координаційного штабу соціально гуманітарних питань нашої Запорізької міської територіальної громади було прийнято рішення відкрити ще 10 додаткових пунктів незламності. Всі вони знаходяться в стані готовності працювати 24 на 7. і ви знаєте, це Додаткове навантаження на людей, які е, працюють системою освіти, це треба визнавати в системі культури всі, хто задіяний. Але на сьогодні внутрішня готовність у кожного працівника існує будь-яку. Годину доби реагувати на надзвичайну ситуацію, тому що пункти незламності розгортаються, якщо ви пам'ятаєте, при загрозі або при настанні надзвичайної ситуації, наприклад, в тому році, коли було відсутнє світло, працювали повністю всі пункти незламності. Завжди Якщо є потреба в ліквідації обстрілів по місту Запоріжжя, найближайші пункти незламності розгортаються по завданню керівника штабу нашого міського і районних штабів, і працівники і вночі, і в день виходять працювати для підтримки мешканців постраждалих будівель, також при загрозі обстрілів. Ми відпрацьовуємо в вже в форматі алгоритму взаємодії з ДСНС, Служби безпеки України з національною поліцією. Крім того, пункти незглавності на сьогодні є осередками навчання людей, внутрішньопереміщених осіб підтримки за 2022 рік, наприклад. Було задіна майже 50 тисяч людей, мешканців міста Запоріжжя, які пройшли по різним напрямкам навчання. На базі пунктів незламності ми організували роботу і продовжуємо це робити станом на сьогодні з прив'язкою до кожного пункту територіального інформаційного центру разом ми з представниками благодійних волонтерських організацій, медичних працівників вишів нашого міста Запоріжжя, Державного університету Дніпровського внутрішніх справ. Відпрацьовуємо з ДСНС, з представниками національної поліції, як з точки зору надання долікарської допомоги, підтримки психологічної людей, відпрацювання алгоритму дій при евакуації населення. Питання підіймаються, навчання: радіаційна небезпека, хімічна небезпека, поводження з невідомими предметами небезпечними реагування при обстрілах фосфорних бомб. Тобто на сьогодні дуже великий перелік. Тем, які е, в роботі е, фахових спеціалістів, які на сьогодні готові навіть по запиту мешканців, наприклад, якщо голова СББ звертається і розуміє, що є потреба додаткова е, найближчих е, ближайших е, будівель, е, звернутися додатково навчити людей е, з якогось питання. Керівники пунктів незламності реагують? Ми підбираємо спеціалістів обізнаних фахівців, які на це запитання відпрацьовують певний напрямок роботи. Та тобто цей повний перелік питань ресурсів, які потребують саме пункти незламності, все це з відповідними службами складалося поступово в той необхідний перелік. А щоб в будь-який момент необхідно було реагувати, на яке найскладніше питання вам, скажімо так, коли ви складали цей перелік, що було найскладнішим в цьому вирішенні? Я розумію, що багато служб кожний у кожного є свої якісь там умовні потреби, якісь якісь умови надання. І Я розумію, що це може бути і як людський ресурс, так і матеріальний. Що найскладніше далося? Знаєте, на перших етапах найскладніше було просто організувати взаємодію з мешканцями в першу чергу, для того, щоб вони звикли до того, що будівлі закладів освіти відкрити не тільки для навчання е, дітей, а для того, щоб бути е, таким е, осередком спілкування, отримання інформації, додаткового навчання на е, ті потреби, які висуває, на жаль, війна. Е, тому це основне завдання, яке отримували керівники пунктів незглавності, тоді ще територіальних інформаційних центрів на початку війни для того, щоб організувати цю взаємодію. А залучення фахівців це зв'язки, які напрацьовані вже роками системою освіти міста Запоріжжя. І я дуже вдячна всіми волонтерам, благодійним організаціям, міжнародним організаціям ДОРКАС, наприклад. і Через кому можна дуже багато інших прилічити на сьогодні, які на перший запит відкликаються і е, надають таку підтримку мешканцям міста Запоріжжя і фахівцям, які працюють в наших системах, ми згадали, що крім закладів освіти, ще й заклади культури долучилися саме до пунктів незламності. Пане Сергію, чим укомплектовані саме заклади культури, і як вони працюють як пункти незламності? Ми відповідаємо направлення культури відповідає і за наповнення і закладів освіти. Також тому у нас із 164 пунктів незламності. Всі пункти мають генератори. На сьогоднішній день це близько 235 генераторів є у наших пунктах. Також є системи автономного обігріву: це і буржуйки, і уфошки, і обогрівачі. У кожному пункті незламності є запас їжі. Запас посуду, особистої гігієни, також є у нас дрова, меблі, розкладушки, є в достатній кількості розетки, чайники. Тому на сьогоднішній день, в принципі, у нас усі пункти незламності готові до роботи, працюють на повну потужність. І хочу сказати, що це дуже Дуже добре, що всі структури міської влади, всі комунальні підприємства зреагували. Ну, можна сказати, у перші тижні війни і почали це готувати ще там півтора року тому. Тому зараз ми повністю готові. У нас є все за допомогою і міського бюджету, і міжнародних партнерів, і е, е, національних партнерів. Всі пункти облаштовані. Ну а з якими зараз проблемами ви, ви в, в принципі працюєте? Чи може це поновлення тих ресурсів, які є? Тому що ми розуміємо, деякі матеріали, деякі речі вони потребують заміни поступово чи навпаки ви розширюєте коло чогось вам не вистачає щось нового до чого можна в принципі звернутися або до міста, або до міжнародних партнерів. Над чим зараз працюєте? Що стосується їжі, чаю, води, все є. І на сьогоднішній день і навіть наші місцеві організації, міські громадські і національні партнери, і міжнародні поставляють, допомагають з цим. Із проблемних питань навіть не проблемних, а того чого б хотілось би це е, в деяких пунктах незламності замінити генератори на більш потужні. Е, також є питання Заходити на більшу кількість людей. Так, так? так. Е, також є питання стосовно старлінків, е, знов таки. Міська влада спілкується і в постійному контакті з мінцифрою. Чекаємо на старлінки, просто всі розуміємо, що є певна черга, і у нас військові на сьогоднішній день ну в першу чергу йдуть, і потреби військових в старлінках в першу чергу йдуть. Тому чекаємо, але впевнені, що ми їх отримаємо. Також із таких прохань до містян це питання одноразового посуду. Тому що його завжди мало, і на випадок надзвичайної ситуації, якщо там всі люди, велика кількість людей піде до пунктів незламності, його просто фізично неможливо придбати у місті. У, у, у тій Тому, кількості, воно може зникати так. Тому ми закликаємо всіх містян. Якщо є можливість, я думаю, що це не складно брати з собою до пункту незламності свій особистий посуд. Я думаю, що це і... Приємно ще куштувати з особистого посуду і економія міського бюджету, як то кажуть, додайте це до тривожної валізки, яка була зібрана у кожного українця і залишається теж вдома. Це 100%. до стрелінків ще б хочеться додати, щоб у пана ілона маска були більш розумілі дописи для українців. Але Майбуднього... знов таки хочу ще додати, що у нас на в перші місяці е, війни е, Анатолій Валентинович збирав всі міські структури, і у нас повністю опрацьований алгоритм передачі інформації на випадок відсутності зв'язку: інтернету, телефону, там телебачення. У нас є чіткі чіткі алгоритми, чітка, чіткі дії. Як передавати між пунктами, між міською владою, між службами інформацію, тому можна не переживати. Ну пане хотів хотівши уточнити, є якісь особливості саме до роботи пунктів незглавності, саме осінньо-зімний період? Ну і взагалі чи планується додаткове відкриття ще пунктів? Розуміємо, що будь-який район, щоб це було в доступності, це необхідно до цього прагнути. Скажімо ну, так, на сьогоднішній бути. день з 1 листопада. Вже у нас запустили всі пункти. Всі вони готові до роботи. Стосовно нових пунктів, завжди ми працюємо над збільшенням кількості пунктів на сьогоднішній день до цих 164 пунктів. Ще буквально там, я думаю, що там наприкінці цього або на початку наступного тижня запустяться ще 8 пунктів у закладах освіти, і ще 7 пунктів ми готуємо по районах. Ну я так розумію, що збільшення потужності генераторів, як я якраз пов'язано, що зимовий період це додатковий обігрів чи щось таке інше. Так, так. Оце в принципі теж обов'язково. Умовлена саме особливостями цього періоду. Так а, пане Анатолію, скажіть, будь ласка, ми говоримо сьогодні багато про те, що є допомога від міжнародних організацій, від благодійних. Якщо можна конкретизувати, чим саме вони допомагали пунктам незламності саме для міста Запоріжжя? Я ще раз хочу зауважити: зимовий період буде важкий, тому пункти незламності нам потрібно робити ще більше. І завдання зараз міської влади знайти все можливі. І неможливі речі для того, щоб їх облаштувати. На сьогоднішній день люба будівля, яка є в місті Запоріжжя, може послугувати цим пунктам незглавності, в тому числі і районні адміністрації. І зараз вони теж будуть отримувати генератори. І наше завдання залучити партнерів, залучити міжнародних організацій для того, щоб надали нам ці генератори. І саме над цим працюємо, тому що основою відкриття пункту незглавності саме стоїть генератор. Тому що ми розуміємо, що, не дай Боже, буде такий довгий блокаут, то люди повинні да, вже там знаходитися. Чому зараз іде питання щодо наповнення пунктів незглавності їжею, речами? Тими же розкладачками, тому що пункт незламності це такий прихисток, якраз там даже є розмеження, де можуть знаходитися люди похилого віку, де можуть знаходитися інваліди, там де можуть знаходитися жінки з дітьми, і для дітей простір обов'язково робляться. Тому готово все. Але навантаження на бюджет це дуже велике. І я ще раз хочу зауважити, що пріоритетне це військові, але і підготовка до зими. Це теж пріоритетне завдання, і на це теж виходять дуже багато коштів. І щодо наповнення бюджетів, відповідно, ми повинні залучати наших міжнародних партнерів. І от Юлія Валерівна каже правильно, і це вже результат роботи кожного керівника цього ТІЦу. Вони напрямую співпрацюють з міжнародними партнерами. Вони надають і генератори, і розкладачки, і одяг, і гігієну, і продукти харчування. Звісно, це. Не за кошти місцевого бюджету. А там, де цього вже нема, то опять же буде включатися місцевий бюджет. І тому нам потрібно ці всі речі закупляти. Чому е, зараз там дивуються, чому дитячий садочок закупляються розкладачки? Тому що це пункт незламності, тому що їх можна закупити, тому що люди там будуть знаходитися. Чому ви закупляєте їжу в закладі освіти? Тому що це пункти незламності. Тому ми це і робимо. А пріоритет, звичайно, це міжнародні партнери. Любі, які заходять в місто Запоріжжя, вони готові надавати. Це вода, їжа, гієна, медикаменти, і це всі запаси є в пунктах незламності. Тому я хочу дякувати сьогодні нашим міжнародним партнерам за те, що вони відгукуються і допомагають сьогодні мешканцям саме в такі важкі часи. Ще коротенько хотів вже наприкінці програми запитати наших гостей, пані Юлію, чи може ми кажемо, що в пункти незглавності вони є багатофункціональними, Чи бачите ви в пункти пунктів незглавності, особливо якщо вони є на базі саме закладів освіти, їхнє використання саме в навчальному процесі? Чи розглядається така можливість? Чи це, це чи взагалі треба це робити? Як ви думаєте? Ну, я зазначила, що на сьогодні навіть викладачі системи освіти, медичні працівники, вони вже задіяні і навчають наших людей по різним напрямкам, де вони можуть допомогти. Це окремі напрямки роботи, і дуже уважно треба до цього ставитися, тому що діти є діти, і це питання. До якого виважено треба відноситися на сьогоднішній день, навіть під час дистанційної форми навчання викладачі системи освіти міста Запоріжжя додатково проводять інструктажі, вводять додаткові теми при консультаціях і також навчають наших дітей і наших е м, учасників освітнього процесу батьків. Е Темам, які про безпеку, про можливість збереження психіки, підтримки психологічної, відпрацювання алгоритму дії, тому що заклади освіти це в першу чергу історія про наших дітей. Навіть зараз, коли я їхала на ефір, ми відпрацьовували чергове повідомлення про мінування одного з закладів освіти міста Запоріжжя. Наші керівники закладів, Служби безпеки України Національної поліції, ДСНС. Тобто, це постійно е м, історія, яка від нас вимагає бути зібраними, професійними, е здатними реагувати на надзвичайну ситуацію, тому що ми з вами працюємо у прифронтовому місті, і це не можна забувати. Пане Сергію, теж коротеньке питання. Я так розумію, люди, які дотичні саме до сфери культури, навіть пункти незламності намагаються зробити більш креативними, як кажуть, кластерами нашого суспільства і навіть долучаються саме до благодійності. Я так розумію, що це теж одна з е, великих функцій, яка може бути в пунктах незламності. Так, ну і у нас наші, якщо брати культури, пункти незламності і укриття наші. Це все ж укриття і пункти у закладах культури, тому там дуже багато людей із культури. Працюють люди із культури, викладачі з мистецьких шкіл, бібліотекарі. Тому у нас це поєднується і з бібліотекою, і музеї в пунктах незламності, і, скажімо так, концертні майданчики, як незламний хапа, або незламний титан. Тому щоб збирати донати, якраз до долучатися до допомоги військовим, в тому числі. Так. А, тож, пане Анатолію, пропоную вам резимувати нашу сьогоднішню Розмову, ну і Зі свого боку, ми говоримо, що дуже велика складова насправді в роботі пунктів незламності це якраз комунікація. Тому є пропозиція звернутися до запоріжців, щоб вони розуміли навіщо взагалі створені ці пункти. Ну і як ми вже визначили, що робітники культури, робітники освіти насправді за цей період опанували ще додаткові професії. Професії, які пов'язані якраз з допомогою людям, з більш широкою функцією саме роботи закладів культури культури та освіти, тож можна мені здається, ще й звернутися до людей, які працюють, і в самих пунктах незламності. Я взагалі хочу подякувати тим людям, хто залучається до роботи в пунктах незламності. І вони працюють не тільки в пунктах незламності. Вони залучаються і до евакуації вони залучаються і до прийому переселенців. Навантаження дуже велике на них, при тому, що вони роблять це за позовом свого серця. Це сьогодні. Добрі справи повинні робити кожен громадянин нашого, нашої країни і нашого міста. І сьогодні і в закладах освіти, закладах культури, закладах соціальної допомоги. Там всі ці працівники працюють цілодобово, і це їх навантаження. При тому, що ще раз хочу зауважити, ніхто їх не присилює для того, щоб вони це робили. Тому вони справжні патріоти. і Я хочу подякувати їм. Я хочу подякувати тим ж запоріжцям, які залучаються до роботи пунктів незламності. Звичайні люди, які мешкають навколо цього пункту незглавності, і вони приходять і допомагають. Я подякувати хочу і медикам, тому що вони теж туди залучаються. Я хочу подякувати сьогодні ДСНСникам нацполіції, тому що вони теж працюють в цих пунктах незламності. Вони цілодобово чергують там. А мешканцям одне зверніть, будь ласка, увагу на свій пункт незглавності. Зайдіть туди, подивіться, як він працює, що ви можете отримати, щоб потім, коли не дай Боже, настане ця надзвичайна ситуація, щоб ви знали, куди вам звертатися. Ну так, і у вас були необхідні речі для того, щоб насправді мати прихисток в пунктах незламності. Тож секретар Запорізької міської ради виконуючи обов'язки міського голови пана Анатолій Куртів був гостем нашої студії. Дякую, пані Анатолію. І Вам дякую, директорка департаменту освіти і науки Запорізької міської ради, пані Юлія Погребняк. Теж дякую. дякую. І Сергій Білов, директор департаменту культури і туризму Запорізької міської ради, дякую вам за те, що прийняли участь в програмі. Бажаю вам, як то кажуть, як і всім запорізьким плідної роботи. Ну і пам'ятаємо про те, що насправді немає неважливих тем. Головне пам'ятати і допомагати один одному, тримати зв'язок. Ну і пам'ятати, що завдяки нашим військовим ми все ближче стаємо до нашої спільної перемоги. Залишайтеся разом з телеканалом МТМ.